Олена Сичугова, начальниця головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що до нас завітали. Сьогодні будемо говорити про перерахунок пенсій з урахуванням коефіцієнта 50% від середньої заробітної платні та 50% від інфляції. Чим відрізняється цей перерахунок пенсій від інших? Ну, він дійсно відрізняється від інших. Ми робимо його вперше. Це прописано в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Хочу нагадати, що з 1 жовтня 2017 року органи Пенсійного фонду проводили перерахунок, так називаємо, осучаснення пенсії із показника середньої заробітної плати по Україні за останні три роки, які передували 2017 року, 3764 гривні 40 копійок. І вже тоді було прописано в законі, що щорічно проводиться індексація пенсій, тобто осучаснення цього показника середньої заробітної плати по Україні на коефіцієнт, як ви сказали, 50% зростання середньої заробітної плати по Україні і 50% рівня інфляції. Цей показник визначається по результатам року, за результатами року, і він буде прописаний в постанові Кабінету міністрів, яку ми очікуємо найближчими днями. Але хочу сказати, що органи Пенсійного фонду вже готові до перерахунку, ми провели підготовчу роботу, і тому тільки очікуємо на постанову, і вже з 1 березня нарахування у нас буде проведено, 4 березня у нас піде виплата вже пенсій в підвищеному розмірі. Очікується, що цей показник буде десь на рівні не менше 17%. Тобто, якщо 3764,40 було збільшені на 17%, це вже буде 4404 гривні 35 копійок. Ну, якщо він такий буде, якщо буде трохи більше, звичайно, це буде трохи більший показник. Це суттєва доплата. Так, для тих, у кого свій розмір пенсії вищий за прожитковий мінімум, тобто у них коефіцієнт заробітної плати, скажімо так, вищі, ніж 1,2 чи 1,3, в кого значний страховий стаж, то для них це підвищення буде суттєво. Хочу звернути увагу, що зростатиме основний розмір пенсії, тобто той, який визначається за формою середня заробітна плата по Україні, яку я сказала, збільшена, помножена на коефіцієнт заробітної плати та коефіцієнт стажу особи, тобто основний розмір пенсії, тому що в складі пенсійної виплати у кожної людини є свої складові. Це, як правило, доплата за понаднормативний стаж, ті, в кого є більше, ніж 30-35 років, чи 20-25, які йшли на пенсію до 2011 року. Це різні доплати, надбавки, там статусні по закону про статус ветеранів війни, чи доплата на догляд у нас є. Є підвищення надбавки, які рахуються від мінімальної пенсії, а є ті, які встановлені в твердій сумі, як, наприклад, доплата дітям війни, яка сьогодні там 60 гривень складає. Ви зазначили, що раніше такого не було? Ні, такого не було. У нас була індексація теж на коефіцієнт, який визначався Кабінетом міністрів, але це було не осучаснення саме заробітної плати. Тобто це більш справедливий перерахунок, можна сказати, і як в законі прописано, що при відсутності дефіциту бюджету Пенсійного фонду цей показник може складати і 100% зростання середньої заробітної плати. Тобто тоді не буде взагалі розриву між тими пенсіями, які призначались раніше, і ті, які назначаються, наприклад, в поточному році, тому що показник середньої заробітної плати по Україні постійно зростає, а для тих людей, в яких уже пенсія була призначена, він якби залишається на тому ж рівні на момент призначення. Тільки для тих, хто продовжує працювати і кому вигідно додавати свою заробітну плату, тобто вони працюють при високій заробітній платі, у них цей заробіток осучаснюється, можна сказати. А от таким механізмом, якби щороку, кожного року ця індексація буде проводитись тим, кому пенсії призначались раніше. Які пенсії підлягають перерахунку? Всі ті, в яких розмір пенсії визначений саме за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто це і чорнобильські пенсії, у нас це і про пенсійне забезпечення військовослужбовців, там, де рядовий склад, в них теж пенсія визначається за цим законом. Спеціальні закони, ну, зразу можу сказати, що ті, які призначені там за законом про державну службу, про прокуратуру, інші спецзакони перерахунку не буде. І те ж саме, що стосується пенсіонерів із числа військовослужбовців, в них підвищення пенсії вже відбулося з 1 січня перерахунок по постанові, яка була в минулому році, номер 103. Тобто вони вже отримали за січень, за лютий свій підвищений розмір пенсії.
Я ще знаю, що пенсійний фонд з березня буде виплачувати субсидії пенсіонерам. Так, прийнята постанова Кабінету міністрів номер 62 про монетизацію субсидій, і там пенсійний фонд виступає як орган, який виплачує ці суми. Тобто, за даними управлінь соціального захисту, вони нам передають через пенсійний фонд, через центральний рівень ці реєстри одержувачів субсидій, саме пенсіонерів, і ми ці виплати будемо здійснювати одночасно з виплатою пенсії. Тобто вже враховувати в суму пенсії? Ні, в суму пенсії ми додавати не будемо. Це буде окрема відомість або список, якщо це одержувач пенсії через банк, значить ми даємо окремими реєстрами на зарахування на рахунки в банки. Якщо це одержувач пенсії через Укрпочту, ми вже сьогодні заключаємо договір з Укрпоштою на доставку саме цих сум. І вони будуть отримувати по двом відомостям. По одній відомості розмір пенсії свій за березень, по іншій – субсидію. А чи можна якось дізнатися наперед, можливо, чи отримаєш доплату, чи не отримаєш? Справа в тому, що Укрпошта у нас теж визначена в постанові як то підприємство, яке буде здійснювати інформування. Тобто будуть кожному одержувачу субсидії, він отримає інформування. Я маю на увазі саму пенсію, підвищення пенсії. Про підвищення пенсії, звичайно, можна узнати тільки, хто зареєстрований на веб-порталі пенсійного фонду, вони можуть це побачити в своєму особистому кабінеті. Ті люди, які не зареєстровані, вони можуть звернутися за телефонами гарячої лінії до органу пенсійного фонду. Наприклад, у нас в головному управлінні це телефон 44 14 37, і якби їх в загальному проінформують про цей перерахунок. Добре. І наостанок хотілося б дізнатися, всім одразу підвищити, чи буде якийсь певний механізм, певний порядок, можливо, комусь зараз? Перерахунку з 1 березня? Ні, всім одночасно це буде проведено, але знову ж таки звертаю, що це підвищується тільки основний розмір пенсії, тому що у нас, коли, скажімо так, сприймають інформацію про підвищення, одразу ж свій загальний розмір множать на той коефіцієнт, який озвучений при перерахунку. Тому, знову ж таки, основний розмір пенсії плюс доплати і підвищення – це буде проведено автоматично, нікуди звертатись не потрібно до органів пенсійного фонду. І, звичайно, закликаю до того, що якщо є якісь питання, з'ясовуйте їх за телефонами, тому що фізично… Кожного окремо проінформувати. Звичайно, і звертатись до органу пенсійного фонду і там стояти в черзі, ну, скажімо так, недоцільно це робити. Добре, дякую, що ви до нас завітали, дякую, що повідомили цікаву та корисну інформацію. Я сподіваюся, нашим глядачам обов'язково було цікаво, вони слідкують за нашими новинами, так як ви часто до нас приходите з різними цікавинками, з різними перерахунками. Нашим глядачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, що 1 березня відбудеться перерахунок раніше призначених пенсій з урахуванням коефіцієнта 50% від заробітної плати, від середньої заробітної платні і 50% від інфляції. Таке відбувається, я так розумію, вперше. Таке прям масштабне. Так. І ще раз вам дуже-дуже дякую.